Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.com.ua. В даному відеогляді хотів б надати вашій увазі реноватор від компанії Bosch, а саме PMF-350CES. Розпакуємо даний інструмент, подивимось, що знаходиться у комплекті постачання, розглянемо його технічні характеристики та приділимо увагу його перевагам. Що ж, почнемо! Отже, відкривши комплект пакування, ми бачимо, що йде сам інструмент, система пиловидалення, що підключається до пилососу, комплект абразивних аркушів, обмежувач глибини для більш комфортної роботи, пильне полотно по деревині, спеціальне додаткове руків'я з системою гасіння вібрації. Пильне полотно по деревині та металу дугообразної форми. Насадка для можливості встановлення абразивних аркушів. Ще одне пильне полотно по деревині та металу Т-образної форми. Та комплект усієї необхідної технічної документації, у тому числі українською мовою. Отже, комплект постачання зараз ми перевірили. Подивимось на технічні характеристики інструменту. Споживча потужність 350 Вт. Частота коливань пильного полотна регулюється від 15 до 20 тисяч. Кут коливань складає 2,8 градусу. Тип кріплення – StarLock або StarLock Plus. Джерело живлення – мережа. Вага інструменту – 1,6 кг. Країна-виробник товару – Угорщина. Країна реєстрації бренду – Німеччина. Артикул для замовлення даного товару ви можете зараз побачити на вашому екрані. Розглянувши технічні характеристики даного реноватору, перейдемо до його переваг. І перша перевага – це наявність константної електроніки. Саме завдяки ній він підтримує коливання під час серйозних навантажень. Далі хотілося б сказати, що присутнє антивібраційне руків'я, що знижує вібрацію на 50%. Тип кріплення в даного реноватору SDS. Відповідно, є можливість швидкої зміни розхідного матеріалу. Отже, встановлюємо пиляльне полотно і в випадку необхідності його зміни просто смикаємо заважіль. Далі бачимо гарно прогумований корпус, завдяки цьому інструмент не буде ковзати у вас у руках. Кнопка увімкнення та вимкнення знаходиться у верхній частині. Це буде дуже зручно під час роботи з інструментом. На нижній частині також бачимо підсвітку, що автоматично вмикається під час роботи інструменту. Завдяки цьому буде комфортно працювати у погано освітлених місцях. Ще хотілося б сказати про типи кріплення. Наразі в даному інструменті використовується тип кріплення StarLock Plus. Проте до нього підходять і кріплення з типом StarLock. Велика кількість вентиляційних отворів на даному реноваторі дозволяє йому гарно охолоджуватись. Задня частина, а саме місце з'єднання мережевого кабелю з самим інструментом, гарно захищена від зламу. Трохи нижче від місця з'єднання мережевого кабелю присутнє колесо регулювання кількості коливань. Саме завдяки цьому, в залежності від типу матеріалу, який ви оброблюєте, ви можете виставляти саме ту кількість коливань, що необхідно безпосередньо під ваші завдання. На задній частині інструменту є інформаційне табло «Shield», на котрому вказані артикулярні, заводські та серійні номери, що допоможуть вам при реєстрації даного реноватору на міжнародному сайті Bosch та продовженню гарантії до 3 років. На цьому наразі в мене все. В випадку, якщо у вас з'явились якісь додаткові питання, чи ви потребуєте якісного підбору інструменту безпосередньо під ваші завдання, звертайтесь до менеджерів нашого сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо вам. Подякую вам за перегляд даного відео, а ви, в свою чергу, замість дякую, ставте великі пальці догори та підписуйтесь на наш канал. Дивіться опис до даного відео, де буде посилання саме на цей інструмент. Також дивіться коментарі, там може бути дуже багато цікавого. Слідкуйте за оновленнями YouTube-каналу Instrumentarium для того, щоб завжди бути у вирі подій. До нових зустрічей, побачимось у нових оглядах.